Тривалий час у селищі Нова Борова Хорошівського району не було пожежної охорони. У 2010-му на зборах жителів селища вирішили відновити роботу підрозділу. З 2012-го почали укладати договори з шістьма навколишніми сільськими радами. В результаті спільних зусиль місцева пожежна охорона запрацювала. Нині у зоні її обслуговування 17 населених пунктів, а у своєму оснащенні вона має пожежний аварійно-рятувальні автомобілі та електричний генератор. Саме цей проект посів у 2015 році перше місце у всеукраїнському конкурсі «Кращі практики місцевого самоврядування». Вже 4 роки поспіль цей захід визначає і поширює корисні ініціативи органів місцевого самоврядування, спрямовані на розвиток територіальних громад. І оці кращі практики, які напрацьовані в містах, селищах, селах, в районах, завдяки програмі Ради Європи і цьому конкурсу, вони знаходяться, вони описуються і презентуються, популяризуються, та і таке гарне слово визнаються, та тобто визнання цієї гарної роботи, тому що ми такою хорошою роботою наближаємося дійсно до тих стандартів цивілізованого життя, комфортного життя в наших громадах. На всеукраїнському семінарі у Житомирі переможці конкурсу у сфері співробітництва громад презентували свої кращі практики місцевого самоврядування. Практикою, яка називається «Об'єднання зусиль громад Семенівської міської ради, Карпатської та Жовтневої сільських рад заради спільної користі виховання дітей дошкільного віку в дитячому садку «Сонечко» в місті Семенівка». Тобто три громади свої зусилля об'єднали в ремонті дитячого садку, який розташований в райцентрі в Семенівці. І завершивши цей об'єкт, ми приймаємо дітей з навколишніх сіл, які будуть виховуватися разом з міськими дітьми. Сьогодні у світі існують дві можливості – підвищити ефективність діяльності органів місцевого самоврядування та підвищити якість послуг для громадян за умов фінансової кризи, за умов нестачі ресурсів. Це або об'єднання територіальних громад, або співробітництва. Декілька громад можуть утворити спільне комунальне підприємство, утримувати спільний транспорт або організувати спільний проєкт. Таким чином вони отримують економію на масштабі та значно покращать надання і якість послуг для населення. Голови міських, районних, сільських, селищних рад ділилися на семінарі своїм досвідом, здобутками і напрацюваннями. Відверто говорили про проблеми та разом із представниками Мінрегіону та експертами Ради Європи відшукували шляхи їх розв'язання. Це корисно, це повчально і саме головне, що обмін досвідом між колегами, між партнерами, між муніципалітетами дозволяє вчитися, дозволяє почути щось нове і його, звичайно, при тому, якщо в тебе є бажання, втілити в свої територіальні громади. Що стосується конкурсу «Кращі практики місцевого самоврядування», то у 2016-му він знову стартує та визначатиме переможців у таких номінаціях, як «Стимулювання економічної активності», «Об'єднання громад» та «Центри надання адміністративних послуг».